Серед циклопічних вершин і стрімких гірських долин, між так званими цивілізованими землями людей і спустошеними просторами темних земель, лежать прадавні твердині однієї з найдавніших рас відомого світу – дворфів. Колись їхні володіння простягалися вздовж крайсвітних гір і далеко за їхні межі, охоплюючи менші гірські хребти далеких земель. Та нескінченні війни, вторгнення ворогів із поверхні і глибин землі значно скоротили кордони цього королівства. Але горе тому, хто наважиться заговорити про його занепад. На полі бою дворфи славляться незламною відвагою, воюючи пішими у щільному строю, закутих у майстерно виковані обладунки та озброєних бездоганно збалансованими сокирами і молотами. Вони залишаються одними з найстійкіших воїнів у світі. Попри всі випробування, Караз-Анкор, так дворфи називають своє королівство, і досі стоїть непохитно. У ці темні часи він залишається бастіоном честі, сили та мужності у світі, який беззупинно штурмують сили хаосу і руйнування. Це відео присвячене кремезній, мов шматок грубої сталі, армії дворфів у Warhammer The Old World. Але перш ніж ми вирушимо в похід, пропоную познайомитися з моїми друзями, які завжди готові підтримати мене кухлем Багманського або подарувати найкращий злиток руди. Приєднуйтеся і ви до нашої компанії за одним із посилань на екрані або в описі. Караз-Анкор було засновано ще на світанку світу, коли боги-предки повели свій народ досліджувати краєсвітні гори. Із темних печер, що стали їхнім першим прихистком, дворфи прокладали тунелі глибоко під холодною землею в пошуках дорогоцінних руд і мінералів. Там вони споруджували величні підземні чертоги, наповнюючи їх світлом і теплом своїх кузень і горнів. Інші виходили з мороку назустріч сонячному світлу, де зводили могутні фортеці серед гірських вершин. Згодом їхні дослідження повели їх на північ, південь, схід і захід. Вони простягали свої шляхи вздовж гірських хребтів до найвіддаленіших куточків світу, шукаючи багаті поклади руди та нові землі, які могли назвати своїми. Та ця золота доба не могла тривати вічно. Коли хаос прийшов у світ, дворфи Старого Світу були відрізані від своїх далеких родичів. Щойно сили хаосу вдалося відкинути, як підступні ельфи принесли війну до Старого Світу. Ледве дворфи змогли відкинути ельфів назад у море, як краєсвітні гори здригнулися від могутніх землетрусів. Услід за ними з бездонних надр вирвалися незліченні орди лихих створінь, що кинулися штурмувати дворфійські твердині. З часом могутність дворфів була зламана. Та вони не скорилися і донині сповнені рішучості повернути свої втрачені домівки і відродити колишню велич Караз-Анкор. Столицею королівства дворфів є Караза-Карак, найбільша, найдавніша і найкраще укріплена твердиня. Дворфи вірять, що навіть якщо кожен із них загине, захищаючи її, вічно вершина стоятиме доти, доки не настане кінець самого світу. Її володар на той час, король Аліріксон, носить титул Верховного Короля всіх дворфів. Саме тут, у священних залах неймовірної давнини, зберігаються найцінніші реліквії народу – Велика книга образ і книга пам'яті. Для дворфів історія власного роду є предметом безмежної гордості, а будь-яка кривда, завдана одному, вважається образою для всіх – живих, померлих і навіть ще не народжених. Саме тому помста за давні образи для них є священним обов'язком. Багато дворфійських твердинь і досі залишаються втраченими. Колись величні караки нині лежать у руїнах або перебувають під владою орків, гоблінів та інших лихих створінь. Але для дворфів повернення цих місць – це не лише питання честі. У їхніх глибинах досі приховані реліквії і забуті знання золотої доби, безцінні скарби, заради яких будь-який дворф без вагань віддав би життя. Саме тому час від часу
часу гільдія інженерів споряджає експедиції, що вирушають у дикі землі, аби повернути загублені караки. Відновлюючи стародавні механізми і креслення, вони прагнуть повернути втрачені технології минулого та створити зброю, здатну допомогти дворфам відвоювати ще більше своїх прадавніх твердинь. Осередком дворфійської інженерної думки є Жувбар, де розташована знаменита гільдія інженерів. Саме звідси вирушають експедиції в пошуках утрачених технологій, і саме тут почалася історія одного з найвидатніших дворфійських винахідників. Бурлока Дамінсона вважали справжнім генієм інженерної справи навіть серед народу, знаменитого своєю винахідливістю. Та його невгамовне прагнення доводити кожен експеримент до межі можливого раз у раз приводило молодого винахідника перед майстрами гільдії для обговорення його схильності змушувати речі вибухати. Хоча багато молодих інженерів за подібну необережність мусили терпіти принизливі покарання або навіть у найсерйозніших випадках вигнання з гільдії, Бурлока знову і знову рятувала репутація його батька, шанованого інженера і прихильника традиційних поглядів. Та після одного особливо небезпечного експерименту, який ледь не завершився катастрофою і змусив терміново евакуювати цілий сектор Жувбару, навіть вплив батька не зміг урятувати його від суворих наслідків. Бурлока викликали до ради майстрів гільдії інженерів. «Досить, юначе! Твій талант надто цінний, щоб витрачати його на вибухи і зруйновані майстерні. Ти або використаєш його на благо Каразанкор, або назавжди покинеш нашу гільдію». Майстри сподівалися, що після такого ультиматуму Бурлок візьметься за справді корисну роботу, створить нові механізми для шахт чи продовжить свої дослідження в галузі далекомірної оптики. Та Бурлок лише всміхнувся. «Тоді дозвольте мені повернути Хазід-воск». Майстри переглянулися. Це було зовсім не те, що вони мали на увазі. Колись це була велична твердиня гільдії інженерів, втрачена ще в часи лиха. Якщо її сховища вціліли, у них могли зберігатися креслення і технології, яких не бачив жоден живий дворф. Після тривалих обговорень головні інженери погодилися підтримати експедицію Бурлока, сподіваючись, що тягар командування навчить молодого дворфа відповідальності і, можливо, дозволить відкрити технології, втрачені багато століть тому. Або принаймні допоможуть позбутися цього молодого дурня. Бурлок із завзяттям узявся до підготовки, прагнучи якомога швидше дістатися до чудес Золотої доби та зануритися в записи великих умів минулого. Хоча завдання, що стояло попереду, було аж ніяк непростим, Бурлок лише за кілька тижнів зумів зібрати чимале військо серед воїнів Жувбару. Пагорби навколо міста вже давно здригалися від гуркоту кузень і промислових майстерень, але тепер дзенькіт важких ковальських молотів і брязкіт сталі лунав удень і вночі. Першими на заклик відгукнулися численні шахтарські клани. На відміну від інших дворфів, вони носять у бій не сокиру, а своє шахтарське кайло, володіючи ним з такою майстерністю, що це аж ніяк не є недоліком. Їхні навички дозволяють прокладати тунелі під полем бою і зненацька з'являтися просто перед ворогом, а смертоносна вибухівка робить шахтарів особливо небезпечними проти щільного ворожого строю. Тим часом полки стрільців накопичували величезні запаси боєприпасів для майбутнього походу. Артилеристи наповнювали великі дерев'яні бочки чорним порохом, а когорти дворфійських воїнів гострили сокири і лагодили ланки своїх обладунків. Дворфи-воїни становлять основу будь-якого війська Каразанкор. Переважно це молоді дворфи, яким ледь виповнилося 100 років, а в мирний час вони працюють каменярами, пивоварами, ковалями та представниками десятків інших ремесел. На полі бою саме вони першими сходяться з ворогом. Закуті в міцні обладунки і озброєні сокирами та щитами, дворфи-воїни здобули славу одних із найвитриваліших і найстійкіших бійців Старого Світу.
Поряд із численними гарматами дворфи готували до транспортування підземними шляхами ескадрилії гірокоптерів і гіробомберів, завантажуючи їх на довгі пласкі вози, запряжені витривалими поні. Гірокоптер – це одна з найвідоміших машин гільдії інженерів, створена за образом дракона і бурильної машини. Цей невеликий, але надзвичайно маневрений літальний апарат дозволяє дворфам швидко атакувати будь-яку ділянку поля бою, ведучи вогонь із повітря без необхідності вступати в рукопашний бій. Його важче озброєний побратим гіробомбер несе на борту 11 бомб та потужну носову рушницю, перетворюючи скупчення ворогів на суцільне згарище. Тим часом Бурлок відправив посланців до Караза Карак, Карак Варн та Карак Кадрін, сповіщаючи про свою місію і запрошуючи їх приєднатися до гільдії інженерів у визволенні Хазіт Воск. Очікувано, більшість відмовилася надсилати воїнів на допомогу експедиції. Натомість король Карак Кадріну, Унгрім Залізний Кулак, видав прокламацію, яка швидко поширилася серед численних винищувачів, що мешкали в його твердині та навколишніх пустках. Невдовзі із Карак-Кадріну прибув загін дворфів, кожен із яких прагнув лише одного – загинути в бою, спокутувавши давню ганьбу. Та попри своє бажання знайти смерть, винищувачі ніколи не шукають легкої поразки. Навпаки, вони кидаються проти найнебезпечніших ворогів, б'ючись із такою люттю, що заслужили славу одних із найстрашніших воїнів Каразанкор. Шукачі погибелі – це найодержиміші серед винищувачів. Вони приковують дві сокири до своїх зап'ясть, щоб не мати змоги випустити їх із рук. І з шаленим завзяттям врізаються в самісіньке серце ворожого війська. Для них існує лише один шлях уперед, назустріч найнебезпечнішому ворогу. Разом із воїнами Карак-Кадріну прибула й невелика батарея сумнозвісних гоблінорубів. Ці експериментальні бойові машини засипають ворога градом обертових сокир. Проте їхня репутація настільки суперечлива, що більшість інженерів воліє триматися від них подалі. Тож керувати гоблінорубами зазвичай погоджуються лише винищувачі, яким уже нічого втрачати. У часи Золотої доби дворфи прокладали під краєсвітними горами величезну мережу тунелів, що з'єднували найвіддаленіші твердині Каразанкор. Ці підземні шляхи дозволяли торговцям і мандрівникам оминати небезпечні землі на поверхні, а дворфійським арміям швидко і непомітно пересуватися між караками. Хоча багато тунелів із часом було втрачено через навали ворогів або зруйновано обвалами, головні шляхи до Караза-Карак і досі залишалися безпечними. Саме ними Бурлок повів своє військо на південь до столиці, а вже звідти на поверхню, щоб подолати останній відрізок шляху. Безпеку підземних шляхів забезпечують залізоломи – елітні вартові тунелів. Вони стримують будь-яку загрозу, що підіймається з темних надр, б'ючись у вузьких проходах щільною стіною щитів і громрилових обладунків. Навіть найстрашніші чудовиська не часто здатні прорвати їхню оборону. Коли ж ворогів стає надто багато, на допомогу приходять залізні дрейки, озброєні смертоносними вогнеметами. У тісних тунелях їхня пекельна зброя стає особливо руйнівною, перетворюючи вузькі проходи на справжню пастку для будь-якого нападника. Дворфійська рать здатна годинами крокувати без перепочинку, спокійно сьорбаючи ель і жуючи пайки просто на ходу. Завдяки своїй легендарній витривалості військо Бурлока вже за кілька тижнів залишило підземні шляхи і вийшло на поверхню південніше Караза-Карак. Відтоді експедиція дедалі частіше зазнавала нападів бродячих орочих зграй і вовчих вершників. Дворфи знали, якщо дрібних загонів стає так багато, десь поблизу неодмінно збирається велика орда.
Нападників зустрічали залпи поспіхом розгорнутих бойових машин і точні постріли з перечак. Попри дедалі більшу популярність рушниць, ці досвідчені арбалетники й досі залишаються вірними своїй зброї. Вони більше довіряють гострому оку і міцній тятиві, ніж новомодним прицілам і чорному пороху, а їхні важкі арбалети здатні пробити навіть обладунки чорного орка. Щоб з'ясувати, що чекає на них попереду, Бурлок наказав підняти в повітря розвідувальні гірокоптери. Розпаливши двигуни, машини стрімко злетіли в небо і зникли між гірськими вершинами. Лише із заходом сонця розвідники повернулися зі звісткою, якою всі потай боялися. Укріплені верхні рівні Хазітвоск були захоплені їхнім прадавнім ворогом. Колись велична твердиня тепер перетворилася на потворну рану на схилі гори. Над її кам'яними мурами тріпотіли обірвані орчі прапори, а на швидкоруч зведені дерев'яні палісади затуляли огидні проломи, що вкривали фортечні стіни. Усі присутні присягалися помститися, а багато хто наполягав, щоб Бурлок негайно розпочав штурм, сподіваючись, що гарячковість молодого дворфа принесе швидку і рішучу перемогу. Та Бурлок не був дурнем. Замість того, щоб кидатися в бій навмання, Бурлок наказав облаштувати укріплений табір неподалік від міської брами, але на безпечній відстані, щоб навіть криві гоблінські бойові машини не становили серйозної загрози. Поки дворфи працювали, загони орків і гоблінів, приваблені гуркотом будівництва, раз по раз збігалися з навколишніх пагорбів, намагаючись зірвати роботи. Проте саперам майже не доводилося відриватися від своєї справи. Безладні банди зеленошкірих зустрічав точний вогонь рушниць, або ж їх швидко вирізали спраглі до бою винищувачі. Усього за кілька годин інженери Бурлока звели кільце барикад і укріплених вогневих позицій, створивши для дворфійського війська надійний плацдарм для майбутньої облоги. Наступного дня ранковий спів птахів раптово перервав глухий гуркіт першого гарматного пострілу. На превелику втіху орків, які насмішкувато визирали стіни й могутньої фортеці, важке ядро впало в землю, не долетівши до стін. Та зеленошкірі швидко зрозуміли, що одного пострілу Бурлокові було цілком достатньо, аби пристріляти всю батарею гармат. Ще до того, як дим від першого пострілу розсіявся, артилеристи відкрили справжнє пекло. Долину заповнив безперервний гуркіт гармат, а земля здригалася, коли ядра виривали зі стін величезні шматки каменю. Гармати – найпоширеніша артилерія Каразанкор. Хоч вони і поступаються імперським розмірами, зате славляться винятковою точністю. Коли ж ворогів надто багато, у бій вступають органні гармати, що одним залпом випускають цілий град ядер і буквально косять щільні ворожі лави. Та дворфи не були б дворфами, якби поряд із новітніми винаходами не використовували зброю, перевірену тисячоліттями. Однією з таких машин є баліста – велетенський арбалет, здатний метати важкі болти на величезній відстані. Проста, надійна і порівняно дешева у виготовленні, вона чудово підходить для полювання на великих чудовиськ, таких як тролі чи виверни. Не менш грізною зброєю є метальник образ. Його масивні валуни легко трощать укріплення та розчавлюють купи ворогів. Після початку війни помсти дворфи почали висікати на цих каменях свої образи, а згодом і вкривати їх рунами, що посилювало удари. «Зруйнуйте їх!» – командував Бурлок. «Зруйнуйте ці зведені дворфами мури, бо ще до кінця цього дня ми зведемо їх знову на фундаменті з кісток урків». Хоч Бурлока й боляче вражало руйнування древнього каменю, створеного руками його предків, він не припиняв обстрілу до самого полудня. Лише тоді молодий інженер наказав зробити перепочинок, щоб гармаші могли доглянути свою зброю. Та щойно гармати стихли, біля брами здійнявся рух. Із темряви внутрішніх залів вирвалася величезна орда ревучих орків, за якою сунули натовпи верескливих гоблінів і слинявих тролів.
тролів. Коли зеленошкірі ринули на дворфійські укріплення, Бурлок зрозумів, що ворог, схоже, залишив твердиню погано захищеною, прагнучи якнайшвидше нав'язати бій. І, можливо, це був шанс не лише зламати хребет Орди, а й одним рішучим ударом відвоювати твердиню. Бурлок міцніше стиснув свій молот і наказав воїнам готуватися до бою. Орда хлинула з похмурих залів Хазіт-Воск, немов зелена вода з прорваної греблі, сподіваючись затопити ворога своєю чисельністю. Та замість паніки її зустріла незламна стіна дворфійської сталі. Зімкнувши щити і стоячи плече до плеча, дворфи непорушно чекали удару, закуті в майстерно викувані обладунки зі смертоносними сокирами та молотами напоготові. Та перш ніж зеленошкірі встигли дістатися укріплень, на них обрушився нищівний град гарматних ядер, валунів і вибухів. Дворфійська артилерія методично розривала щільні натовпи зеленошкірих, залишаючи після кожного залпу криваві просіки серед атакуючих. Особливо руйнівними виявилися експериментальні полум'яні гармати, один із найновіших винаходів гільдії інженерів Жуббара. Вони вивергають потік розпеченої алхімічної суміші, що вкриває ворогів палаючою смолою. Після такого залпу від цілих загонів зеленошкірих нерідко залишалися обгорілі рештки, а ті, кому пощастило вижити, в паніці тікали з поля бою. Коли ворог підійшов ближче, його зустріли безперервні залпи рушниць громовержців. Хоча деякі консервативні дворфи і досі ставляться до вогнепальної зброї з певною недовірою, вона вже давно стала звичним явищем у війську Каразанкор. Громовержці – це майстри рушничної справи. Хоч їхня зброя поступається арбалетам у дальності, вона значно перевершує їх у пробивній силі. Дворфійська рушниця здатна пробити навіть важкі пластинчаті обладунки, роблячи громовержців особливо небезпечними для найміцніших ворогів. Навіть коли зеленошкірі підходили впритул, вони спокійно і методично продовжували заряджати та вести вогонь, раз по раз вивільняючи громову лють своїх рушниць. Наступальні лави орків і гоблінів буквально танули під невблаганним вогнем. Та зеленошкірі не знають слова «обережність». Осліплені люттю і жагою битви, вони продовжували наступ, переступаючи через тіла полеглих, аж поки не врізалися в непохитний мур дворфійських щитів. Саме тоді почалася справжня битва. Там, де зеленошкірі покладалися на грубу силу і шалений натиск, дворфи відповідали майстерністю, залізною дисципліною та незламною впертістю. І якщо битва затягувалася, це лише грало їм на руку. Адже якщо дворфи займали позицію, то стояли на ній до останнього подиху. Першими зустріли ворога довгобороди, найдосвідченіші воїни Каразанкор. Лише дворф, який прожив понад 120 років або відростив бороду до самої землі, може заслужити це звання. За їхнім постійним бурчанням про те, що раніше все було краще, ховаються століття бойового досвіду. Озброєні сокирами і сповнені жаги помсти за кожну давню образу, довгобороди стояли непорушно, не відступивши ні на крок. Поруч їх підтримували молотобійці, особиста гвардія дворфійських королів і танів. Лише найхоробріші і найвідданіші воїни удостоюються честі вступити до їхніх лав. Озброєні величезними рунічними бойовими молотами, вони обрушували на ворогів удари такої сили, що ті трощили щити, ламали обладунки і буквально змітали зеленошкірих із дороги. Бурлок бився в перших лавах, випускаючи перегріті черги зі своєї заклепкової рушниці і трощачи черепи палаючою головою ковальської кувалди. Обидві його винахідливі зброї були не менш небезпечними для власника, ніж для ворогів. Та цього дня вони виправдали кожен опік і кожен шрам, що залишили на своєму творцеві. Поступово натиск зеленошкірих захлинувся. Орки втрачали ватажків, їхні лави змішувалися, або
бойовий клич змінювався криками паніки. Дворфи ж, не порушуючи строю, невблаганно тіснили ворога вперед, залишаючи за собою лише понівечені тіла і розбиту зброю. Тролів, які намагалися врятуватися втечею, наздоганяли гірокоптери, поливаючи їх вогнем і бомбами, доки останній із них не впав. Коли битва завершилася, шлях до твердині був відкритий. Експедиційне військо Бурлока увірвалося до Хазіт-Воск і відвоювало його верхні рівні. Та це була лише перша перемога. Попереду на дворфів чекали роки запеклих битв за кожен зал, кожен тунель і кожен камінь їхньої прадавньої спадщини. Адже для народу Каразан-Кор жодна образа не забувається, а кожна втрачена твердиня рано чи пізно має бути повернута. На цьому в мене все. Перевірте, чи підписані ви на канал, щоб не пропустити відео про наступну армію Warhammer The Old World. Також заглядайте в Discord і Telegram, щоб дізнатися більше про мою діяльність поза YouTube. Скоро побачимося в рекомендаціях.